Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео я вам покажу та розкажу, як прив'язувати петлі для гудзиків, щоб вони були хайні, не розтягувалися, ну, мали гарний вигляд і не зіпсували наш виріб, який ми зв'яжемо. Запрошую подивитися, як в'яжуться ці петлі. Одна петля у мене вже прив'язана. Це виворотній бік, це лицьовий. Отакий вигляд має петля. Вона з двох сторон закріплена, не буде розтягуватись. Нема тут проміжків, як ми звичайно закриваємо петлі. І там, де ми закінчуємо, у нас виникає такий проміжок між петлями, де ми починаємо в'язати, і останньою закритою. Зараз я вам покажу, як це робиться. Починається прив'язуватися петля з виворотнього боку. Прив'язую нібито я прив'язую планку, знімаю першу петлю, прив'язую дві ще петлі. Ой, це в мене резинка. Прив'язую ще дві петлі. Петлю перезнімаю неприв'язану, закидую нитку, перезнімаю петлю неприв'язану і залишаю нитку на лицьовій стороні і починаю закривати петлі, протягуючи одну крізь другу. Я закрию 4 петлі. Одна, друга. І таким чином я закриваю. Можна гачком це робити. Я роблю це спицями. І третя петля. Четверта. Закрила. Це вже у мене формується петля для гудзика. Розвертаю на лицьову сторону. І використовую цю нитку. Я її залишила поперед петлі для того, щоб у мене тут не було дірочки. І починаю набирати петлі. 4 петлі я закрила. І поміж двох петель набираю петлю, знов поміж двох петель, яка вже в мене виникла, петля перша, і та, що в мене вже була готова на спиці, знов набираю петлю. Знов таки я кажу, це можна робити гачком. Я роблю спицями, щоб, бо мені так удобніше, не хочу брати зайвих інструментів. І таким чином я набираю 4 петлі і додаю ще 2. Тобто в мене виникає на спиці 4, вірніше 6 петель. Закрила я 4 петлі. Розвертаю в'язання на лицьову сторону і починаю добирати петлі для закінчення петлі. Між двох петель вставляю спицю, витягую петлю, надягаю її на спицю. Знов між двох петель вставляю спицю, витягую петлю, одягаю її на спицю. Можна використати гачок. Я роблю це спицями. І так, в мене вже 2 петлі я добрала. А мені треба набрати 4 плюс 2 додаткові петлі для того, щоб завершити гарно петлю і щоб вона вигляла, була закріплена і вигляд мала охайний. Зараз я доберу петлі.
щоб вас не мучити, і покажу, що буду робити далі. Отже, в мене на лівій спиці 4 петлі, ті, що заміняють закриті петлі, і 2 додаткові. Оце 6-та петля, я її залишаю на правій спиці і протягую крізь петлю на правій спиці. Вірні, на правій спиці, щось я заплуталася. На правій спиці. Такий вигляд має зараз моя петля. Далі я розвертаю в'язання на виворіт. І оці 2 петлі прив'язую разом. Все. Отже, в мене кількість петель не збільшилась, бо 2 петлі, одну з них я протягла крізь петлю на спиці, і потім 2 петлі прив'язала разом, і в мене кількість петель не збільшилась. Продовжую в'язати далі, нібито свою річ. Покажу на лицевій стороні, як це виглядає. От, отака в мене петля. Зараз я прив'яжу до кінця рядок, повернуся, дов'яжу до петлі і покажу вам, як її прив'язувати. Дов'язала я виворотній ряд, прив'язала по лицевому ряду нібито до планки і починаю прив'язувати, повторюючи петлі, які нижче петлі для гудзика. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Ну, цю я прив'яжу лицьовою і завершила рядок. Отакий вигляд має мої петлі. Одна, друга, і продовжимо ту кількість, яка нам потрібна. Якщо вам сподобалося те, що я роблю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я на цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!